склала два собачі життя. Ось, і я думаю, що ми будемо донорами і надалі. Ось, не знаю. А чому ви так вирішили? Ну, це все-таки ваше рішення, а не її. Чому? Тому що я є власник собаки. Сьогодні ми здаємо кров для когось, а завтра ця кров буде потрібна нам. Ми повинні це робити. Кожна людина має вдома собаку. Хай її любить, як я люблю свою конечку. Розумію, що може настати момент, коли ця собака захворює, коли будуть якісь проблеми зі здоров'ям. І буде потрібна кров. Кров буде потрібна перемога. Кожна людина має бути готова до того, що так само, як ми приймаємо в дар чиїсь кров, ми повинні жертвувати. Адже якщо ми не будемо цього робити, то не буде де її взяти. Тобто вона двічі здавала вже кров? Вона вже двічі не просто здавала кров, вона вже двічі рятувала життя. Один раз собачка була хвора на тиреоксизмоз. І Боніта врятувала життя цій собаці, здавши свою кров. А інший раз була дуже тяжка операція. Собака втратила дуже багато крові, була видалена величезна пухлина. І тільки завдяки крові Боні ми цю собачку врятували. Так. Звісно, власне буде зійти. От. Про по холодильнику, це що я казав, безкарно це все. А можна включити якесь світло, щось таке на... Так, але давайте я вам поставлю якийсь препарат, бо це буде... Тварина має мати вагу від 25 кг. Віком від 2 до 8 років. Вона має бути регулярно вакцинована і це має бути підтверджено паспорті. Всі інші, ну, тобто тварини часто хворіють, і це бувають такі хронічні захворювання, що власники не завжди помічають. Всі інші патологічні стани ми це вже будемо визначати тут на клініці. Друзі, доброго дня. Дуже дякую, що вас так багато сьогодні до нас завітало. Насправді маємо непересічну подію не лише для Львова, але і для всієї Західної України. Та насправді, якщо і говорити, то для усієї України, тому що в нашій країні працює лише один банк крові для тварин в Києві. І ось сьогодні ми анонсуємо відкриття першого в Західній Україні і єдиного станом на сьогодні банку крові, який буде рятувати життя сотні тварин щомісяця. Ви знаєте, ще рік тому ця мрія, ну, ми називали її мрією, була в нас, в мене і в Віктора. Ми знали, як це реалізувати. І, власне, ми розуміли, що коштів для цього немає. Але є величезна потреба, тому що помирають безпритульні тварини, помирають домашні тварини. Здійснити якісне переливання крові, на жаль, нас на Західній Україні, та, як ви розумієте, в принципі, в цілому Україні, немає можливості. Власне, ми тоді вирішили, чому би не закликати до цього людей, собачників, звичайних людей, активно-соціальний бізнес, різноманітні громадські організації. І розпочали ми нашу ідею з вечірки Fest Republic, яка відбулася, благодійної вечірки, на якій перші зібрали кошти, це було 22 тисячі гривень. І це дало старт реалізації нашої мрії. Коштувала вона нам, насправді, ми відразу планували десь орієнтовно 250 тисяч, вилилось це нам в 275 тисяч. На 275 тисяч ми закупили обладнання. На жаль, ще за все не розрахувалися, 92 тисячі ми ще маємо доплатити за центрифугу, але ми вирішили, чому обладнання має стояти до того часу, поки ми дозбираємо усі кошти, коли воно вже зараз може рятувати життя. Відповідно, від сьогодні ми маємо змогу переливати кров тим тваринам, які її потребують. І безпритульним, це буде, звісно, за наш кошт, і домашнім тваринам. Переливання крові буде коштувати для господаря, базова ціна – це 2100 гривень. Власне, також ми відчуваємо, що не буде, напевне, проблеми у донорах, тому що люди дуже активно відкликаються, як відкликнулись активно допомогти зі збором цих коштів, так, власне, і відкликаються бути донорами. Сьогодні я вас також познайомлю з першим донором, з такою чудовою собакою Бейлою, яка вже пожертвувала свою кров для порятунку чиєгось іншого життя.
Але, звичайно, що база донорів – це також клопіткий процес. І як ми її організуємо, зараз нам розкаже Віктор Копич, засновник компанії Animal Identico. Доброго дня. З нашої сторони, коли ми тільки стартували сам проект, ми розуміли його як фізична база, станція переливання крові, але ми вже почали працювати над тим, щоб цю фізичну базу перевести трошки в інтернет і залучити, зробити не тільки проект для Львова, фактично, а це буде проект для цілої України, так як у Львові зараз діє обов'язкова ідентифікація тварин, вже є зареєстровані фактично коло 14 тисяч тварин. І ті всі власники можуть подати заявку і просто поставити галочку, що вони можуть стати донорами крові. І коли вони прийдуть, група крові буде вписана вже в карточку тварини. І це можна буде зробити по всій Україні, бо Animal ID об'єднує вже понад 20 реєстрів в Україні. І фактично, якщо якісь рідкісні групи крові або потрібна велика кількість крові, її дуже швидко можна знайти, просто ввести групу крові пошуку, і ми будемо бачити всіх вже донорів. Так, це спрощує пошук донорів. Це такий проект, фактично його немає навіть в Європі, який би об'єднував таку велику кількість тварин. І ми зможемо зробити найкращий зараз приклад для Європи. І цей проект піде далеко за кордони України і спасе, я думаю, мільйони життів в подальшому. А стосовно того, що чому ми почали тим займатися, з ЛКП ми працюємо дуже давно вже, і якраз реєстрація, ідентифікація тварин, вона зараз спасає багато тварин, то що вони не потрапляють на вулиці. Майже кожен день хтось знаходиться тільки завдяки ідентифікації, реєстрації з звичайним жетончиком. Так, і завдяки таким IT-сервісам, які об'єднюються такою командою чудовою, як ЛКПЛЕ, ми змінюємо ситуацію не тільки у Львові, а зараз і в Україні, бо вся Україна дивиться на Львів, бере приклад і впроваджує такі системи в своїх містах, і ми бачимо, як вже зменшується кількість тварин в інших містах, дякуючи, звичайно, команді ЛКПЛЕ. Як зареєструватися в базі? Як цей процес взагалі відбувається? Ви можете зайти зараз на сайт Animal ID Info або на муніципальний реєстр на сайт ЛКПЛЕ, зареєструвати тварину. Якщо ви хочете стати донором крові, так, ми зараз доробляємо модуль, де ви просто в своєму кабінеті, в кожного, хто тільки зареєструвався, буде свій кабінет.